Ну і що очікує насправді Росію? Чи готова вона змінюватися в контексті того, чи готові люди сприймати по-іншому свою територію, свого диктатора? Чи готові вони, наприклад, взяти участь у голосуванні, онлайн-голосуванні? Ми говоритимо про це з нашим гостем. Це Іван Гісем, аналітик школи політичної аналітики «Наукма». Доброго дня, Іване, вам. Слава Україні! Героям слава! Іване, от дивіться, я подивилася на цей форум. Я не знаю, чи справді почалося, але коли я дивлюся, в мене, знаєте, кажу, не вірю. От справді, почався рух повільного просування Росії до розвалу. Чи ви це побачили, чи ні? Я також багато цікавлюся цим форумом, також дивився і читав про його результати. Що я можу вам сказати? Ну, насправді, це варто зараз сприймати як таку собі піар-акцію, заклик до західних еліт дивитися на Росію і не боятися її розпаду. Тобто зараз західні держави, вони насправді до цих пір бояться розпаду Росії, тому що центральне питання, а що буде потім? До речі, це питання задавали і, наприклад, під кінець існування Радянського Союзу. Тоді, зокрема, Сполучені Штати так само боялися розпаду Росії, через розповзання ядерного потенціалу. Як ми знаємо, наприклад, Джордж Буш старший навіть приїжджав до Києва, де мав виступ у Верховній Раді, так званий Київ Chicken Speech, де наголошував, що Києву необхідно трошки поступитися своїми намірами щодо незалежності, не рухатися в цьому напрямку. Щодо самого форуму, який відбувся в Брюсселі, в стінах Європарламенту, і, скажімо, одне із рішень, які вони прийняли щодо онлайн-голосування, що я можу про нього сказати? Ну, насправді, це онлайн-голосування варто сприймати як думку аудиторію певних сайтів. Ми ще повернемося до цього питання. Я хотіла запитати, дивіться, ви кажете, що Захід боїться розвалу Росії. Водночас є думка про те, що насправді Захід проявляє підвищений інтерес до можливості цього розвалу і, зокрема, до кавказьких народів. Все ж таки, що зараз домінує на Заході? Інтерес до можливого розвалу чи все ж таки страх розвалу Росії? Ну, я хочу сказати, перш за все, що війна триває уже майже один рік. Тобто за цей рік було багато сказано, сталося багато подій. В тому числі працювали і ми. Зовнішня дипломатія. Дипломатія в нас зараз в цьому напрямку дуже добре працює. От. І ми на формальному і на неформальному рівні, в тому числі експертному, доносили до представників західних еліт, до тих, хто приймають рішення або мають вплив на тих, хто приймають рішення, змінювати свою позицію відносно до Росії. Що це значить? В тому числі і про те, про що ви говорите. Тобто, що розпаду Росії не варто боятися. Чому його не варто боятися? Тому що Росія в даних кордонах, вона становить екзистенційну загрозу світовому порядку. Не лише Україні, але й Західній Європі. Тому варто йти в цьому напрямку. Перш за все, це може бути федералізація Росії, справжня федералізація Росії на засадах справжнього федералізму, а не як зараз. Ну, фактично, це унітарна держава часів Сталіна. Ну і наступне, це частковий розпад Росії. Ну, тобто варто звертати увагу на конкретні регіони в складі Російської Федерації, які мають найбільший потенціал. Іван, потенціал до виходу з які республіки, регіони в Росії мають найбільший потенціал до виходу і до того, щоб спровокувати цей розвал Росії? Ну, перш за все, хотів би сказати, що я з цікавістю слухав ваш сюжет до моєї включки. Я погоджуюся з одним з останніх експертів, Яковенком, якого ви цитували в прямому ефірі. Тобто,
Так, я хочу сказати, що якщо частковий розпад Росії відбудеться, він відбудеться по адміністративним кордонам. Тобто він не відбуватиметься, як там хочуть форум, на який ми звертаємо увагу, там 34 суб'єкти, частина з яких просто віртуальні держави, які не мають під собою ніяких історичних, там, юридичних підтекстів. От. Тобто відбуватиметься по адміністративних кордонах. Перш за все, варто звернути на регіон Північного Кавказу. Це Чечня, Дагестан, Інгушетія. Хочу звернути увагу на те, що ці регіони, вони мають найменший відсоток російського населення. Ну, зокрема, в Інгушетії, маленькій Інгушетії, там до 1% росіян проживає. В Чечні проживає там 1,5%, в Дагестані теж подібні цифри. Ну, наступний регіон, на який варто звернути увагу, це Надволжя, це перш за все Республіка Башкортостан та Республіка Татарстан. Хочу звернути увагу на те, що це великі промислові регіони, вони економічно розвинені, мають великий потужний людський потенціал. Також варто звернути, чуєте мене? Так, звичайно, так, пане Іване. Так, ще й зависло. Також, але тут є один із мінусів, чому він полягає, що в цих регіонах дуже високий відсоток росіян, зокрема в Республіці Татарстан це друга за населенням після татар, а в Башкортостані це так само друга, але варто звернути увагу, що башкортів, вони на третьому місці в власній республіці. Ну і плюс, вони не мають виходів до зовнішніх кордонів. Ну і варто звернути увагу на регіон Сибіру, зокрема на таку республіку, як Тива, та Республіка Бурятія. Вони мають виходи до зовнішніх кордонів. Мінус Бурятії в тому, що там високий рівень росіян, ну, відносно власне бурятів. А от в Тиві це також один з регіонів, де відсоток російського населення там 15%. Ну, загалом, якщо говорити про потенціал виходу на даний момент, що я хочу сказати, він в короткостроковій перспективі він досить малоймовірний в короткостроковій, хоча дійсно я погоджуюся, що в довгостроковій перспективі процеси запущені. Чому в короткостроковій перспективі це малоймовірно? Тут є кілька факторів. Перший – це фактор еліт. На жаль, за 20 з гачком років правління Путіна, ну, ці місцеві еліти, які, ну, вони міцно вкорінилися в федеральні, вони війшли в федеральні еліти, зокрема, ті самі татари, там частина, там 3-4 представника Татарстану, вони є членами уряду Російської Федерації. Ну і наступне, це фінансова залежність деяких регіонів від центру. Тобто багато регіонів Росії, вони є регіонами-реципієнтами. Що це значить? Це значить, що їхніх власних доходів, ну, зокрема у Чечні, не вистачає для того, щоб повністю покривати видатки, які необхідні для нормального функціонування держави та суспільства. Тому надлишки, які збираються з інших держав, точніше республік, суб'єктів Російської Федерації, вони якраз переспрямовуються на ці потреби. Тобто на ці фактори ми маємо звертати увагу і будемо реалістичними. Наша ціль... Пане Іване, дивіться, от якщо говорити про терміни, все ж таки, я люблю говорити про конкретику. Короткотерміново, довгостроково, скільки часу, за скільки часу, за рік, за два, за три це може початися? Чи може пришвидшитися, наприклад, цей процес в Росії після того, як ми перейдемо в масштабний наступ, контрнаступ, і коли ми вийдемо на власні кордони? Чи може це спровокувати пришвидшення цього процесу в Росії? Ну, щоб відповісти на це питання, я би хотів би зворотні запитання задати. А коли завершиться війна? Дивіться, ми зараз не про війну, коли завершиться. Ми говоримо про те, що коли ми перейдемо в контрнаступ, чи може це спровокувати процес оцього розвалу російського? Чи може це, можна розглядати це як чинник?
Так, однозначно можна розглядати це як один із чинників. До речі, тут цікавий аргумент можна навести. Дивіться, коли наприкінці літа відбулися так звані референдуми про приєднання окупованих територій в Російську Федерацію, а вони, вибачте, ну, включили їх в свій склад і як зробили їх своєю територією, в Конституції, зокрема, це записали, то в результаті контрнаступу ми вже відвоювали Херсон. Тобто, якщо ми навіть змінимо оптику і будемо дивитися зі сторони Росії, процес уже розпаду Росії почався. Тобто це залежить від, дійсно, це залежить від успіхів української армії, наших бійців на фронті. І чим більше ми їх атакуватимемо за допомогою підтримки наших західних партнерів, тим можливість, вірогідність розпаду Росії збільшується, тим більше наростатимуть внутрішні суперечності всередині тої самої Російської Федерації, зокрема через те, що великий відсоток бійців – це представники якраз національних суб'єктів Російської Федерації. Вони можуть сказати, і вже ставлять це питання, заради чого ми воюємо. Тобто, ну, рано чи пізно це викликатиме вкупі з дією економічних санкцій, викликатиме певне питання і на місцевому рівні, на місцях політична еліта, вона буде вимагати більшої автономії, більших прав у відносинах із центром. Тобто, це і є такі передумови до дезінтеграції Росії. Пане Іване, дивіться, я завжди люблю конспірологічні якісь шукати речі в кожних історіях. Скажіть, будь ласка, те, що форум відбувся в стінах Європарламенту, хто може стояти все ж таки за цим форумом? І я насправді не побачила там лідерів якихось потенційних, якихось там окремих утворень після розвалу Росії. А от ви побачили там перспективних лідерів для того, щоб очолити цей рух і, наприклад, стати там керівником чи очолити якусь республіку вже незалежно після розвалу Росії? Ну, перш за все, і коли ми говоримо про цей форум, треба розуміти, кому це вигідно. В першу чергу це вигідно Україні, це вигідно також і Європі, нашим західним союзникам. Тобто, відповідним чином, і ця інформація, вона не прихована, вони фінансуються за цей рахунок. Зокрема, цей форум, який був у Брюсселі, ну, це був фінансувався партією консерваторів в Європейському парламенті. Тобто, вони на їхні запрошення представники цього форуму якраз відвідали Європарламент на їхнє запрошення. Ну, наступне питання – це з приводу, чи є лідери. Ну, варто згадати щодо таку організацію, як Ліга вільних націй. Ну, ці представники Ліги вільних націй так само брали участь в цьому форумі. Туди входять представники, зокрема, Татарстану, зокрема, Башкортостану, Калмикії, Бурятії. Тобто, я би більше звертав увагу на діяльність цієї організації, зокрема, є такий лідер, як Руслан Габасов, от в Башкортостані це такий молодий, але... Іване, от дивіться, насправді, про голосування 16 лютого назначено, так? Немає всіх цих от перерахованих з вами республік, тобто їх немає. Тобто Калінінград, Санкт-Петербург, Єкатеринбург, Новосибірськ, Краснодарський край. Чому немає інших республік, де ви кажете, що відсоток корінного російського населення дуже маленький і що там настрої не такі однозначні стосовно того, що відбувається в самій Росії? Ну, я би це охарактеризував, ну, як вже я і зазначав на початку своєї розповіді, я би це охарактеризував як такою піар-акцією, як такий пробний, скажімо, бета-тестування майбутніх спроб, ну, зокрема, організації подібних голосувань в інших регіонах. От, я би це лише таким чином би охарактеризував би, от. А вам не здається, що, можливо, це онлайн-голосування 16 лютого, це, знаєте, така Фількіна грамота, як далекі вони були від народу, вони просто прозвітують про проведене, покажуть якісь, намалюють цифри і скажуть, що це було реалізовано, і просто освоять гроші. Даруйте от за таку от, якби, сентенцію, що я сказала. На жаль,
На жаль, цього також не варто відкидати. Скажіть, будь ласка, звісно річ, що є реакція і Путіна на те, що він явно спостерігає те, що відбувається, і які дії він буде вживати. Скажіть, будь ласка, що може, яким чином може протидіяти цьому процесу, наприклад, Путін, що він, ну, він все ж таки буде реагувати на онлайн-голосування, чи будуть відстежувати людей, які братимуть участь в цьому голосуванні? І взагалі, чи по, а, і, до речі, в регіонах, в Росії, як довідаються люди про те, що йде голосування, і що вони готові, і вони зможуть проголосувати? Ну, це також одне із запитань до ну, зостання. Це також одне із запитань до легітимності і, скажімо, цього голосування, яке можна задати. Як може протидіяти Путін в даному контексті? Я думаю, що він як у своєму стилі ніяк не реагуватиме. Тобто, я не думаю, що вони якимось чином на офіційному рівні будуть звертати на це увагу. Ну, тобто, вони щоб не легалізувати дискурс. Першим ділом про нього не потрібно говорити. Це, наприклад, тактику, яку він використовує досить часто, коли він говорить про свого зараз найголовнішого політичного опонента, це Олексія Навального. Тобто він його ніколи по імені не називає. Тобто, це їхнє буде відношення до цих подій. Ну, наступне, це звісно ж посилення військових дій на фронті. Я думаю, що цього варто очікувати. Ну, але і це так розуміється, само собою. Іване, я вам дуже дякую за те, що включилися в наш ефір і про те, що ми поговорили про можливий розвал Російської Федерації. Ну, а глядачам нашим нагадаю, що це був Іван Гіссем, аналітик школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянської академії.